Всьому в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході за минулу добу ворог тричі порушив режим тиші. Цього разу гатив поблизу Новолуганського з автоматичних станкових гранатометів, а неподалік Трьохізбинки та Новоселівки атакував із станкових протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь і змусили противника припинити обстріли. Втрат серед військовослужбовців немає. Уряд відреагував на трагедію, що сталося напередодні на Прикарпатті. Під час пожежі у Косівській районній лікарні, я нагадаю, троє людей загинули і ще стільки ж отримали серйозні опіки. Міністерство внутрішніх справ анонсувало велику протипожежну перевірку усіх районних лікарень країни. Прийнято рішення повністю зробити облік і наявність відповідних протипожежних засобів в реанімаційних відділеннях районних лікарень по всій країні, позачергово перевірити, провести роз'яснювальну роботу, яка проводиться паралельно МОЗ і Державна служба надзвичайних ситуацій, відповідно, щоб не допустити таких подій в наступному. Сама ж пожежа сталася через те, що в реанімаційному відділенні спалахнула киснева система. Є версія, що один з медпрацівників запалив у палаті свічку, але поки вона офіційно не підтверджена. Перші деталі розслідування інциденту в сюжеті Жани Дучак. Пожежа почалася в реанімації. Першим зайнялося медобладнання, далі постіль. І за лічені хвилини палало все. В цей час у палаті було 7 ковідних хворих і 5 медиків. З першого поверху виходив густий чорний дим. Спостерігалась паніка у медперсоналу, був відкритий вогонь. 3 медпрацівники зазнали опіків, їх усіх ушпитали. У найтяжчому критичному стані медсестра. Жінці 46 років і лікарі не дають жодних прогнозів. Ще одна медсестра теж у тяжкому стані. В неї опіки більшої частини тіла. Санавіація її доправила до Києва. Найважче – молодша медична медсестра. Жінка отримала опік 90% поверхні тіла і шок 3-го ступеня. З-поміж усіх потерпілих найменше постраждав лікар-реаніматолог. Лікар був в свідомості, але точних обставин травми сказати вони теж не можуть, тому що це і шоковий стан. Тепер щодо пацієнтів. Трьох із реанімації винесли рятувальники. Та з вогню врятувалися не всі. Один із пацієнтів, 80-річний чоловік, помер не від вогню, а від ковіду за кілька хвилин до спалаху. І саме з його смертю пов'язують виникнення пожежі. Бо за однією з версій займання спричинила свічка, яку медики за традицією начебто поставили в палаті за його упокій. Зараз вже є інформація слідства. Це несправність комунікацій, які підводили кисень до палат. І ще один фактор, тобто ми знаємо, є прикутник, тобто є джерело запалювання, є окислювач. В даному випадку кисень був окислювачем матеріалом, який горів. І джерелом запалювання стало, це по інформації свідків, стала запалена свічка, ритуальна свічка над помершим. Персонал лікарні традиції запалювання свічки за померлими заперечує. Вони були дуже грамотні, вони не молоді, що там щось не знали чи що, вони були дуже грамотні. Я не думаю, що вони це зробили. Є така ситуація, що коли помирає людина, її зразу запалюють у лікарні свічку. Тобто привозять ширму і запалюють свічку. Це нікому не секрет, це у нас відбувається у всіх навколишніх, я думаю, лікарнях. Косівська лікарня наразі працює в штатному режимі. Проте пожежа пошкодила трубу теплотраси, тож один із корпусів залишився без опалення. Прорвало трубу, ми готові ліквідувати, але поки що слідчі органи нам не дозволяють. Цей корпус повністю ми перевели, кого відпустили додому, кого перевели у сусідній корпус. За фактом пожежі в лікарні поліція відкрила кримінальне провадження. А 30 грудня на Прикарпатті оголосили днем жалоби. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Ковідна статистика в Україні покращується. Нині лише 2 області у червоній зоні – Волинська та Запорізька. У помаранчевій також 2 – Чернігівська та Донецька. Загалом в Україні 5,5 тисяч нових інфікованих ковідом. Натомість одужали понад 12 тисяч людей. Кількість госпіталізацій залишається доволі високою – понад 1000. Померлих – трохи більше 300 пацієнтів.
Снігопади і далі випробовує українців. У східних та південних областях без світла більше як 150 сіл та містечок. На трасах десятки аварій. Найгірша ситуація нині на Харківщині, бо саме туди перемістився сніговий циклон. Сам обласний центр замело. Автомобілісти скупили всі лопати в магазинах. Про екстремальну зиму у Харкові розкаже Світлана Шекера. Ситуація на трасах вкрай складна. В області багато аварій. У Петріні ДТП загинула 6-місячна дівчинка. Її перевозили без автокрісла. Рятувальники працюють цілодобово, бо на дорогах місцями півметрові перемети. Тож витягати зі снігу доводиться і легковики, і шкільний автобус, і карети швидкої. А одну хвору жінку доправляли у лікарню. Безпосередньо на пожежному автомобілі. У місто заборонений в'їзд вантажівок. Ті ж фури, які залишилися, заледве їздили дорогами. Постійно буксували, особливо на підйомах. Вантажний автомобіль, який перевозив кисень для потреб лікарні, також застряв у снігу. Рятувальники приїздили до місця виклику і за допомогою тросу витягли вантажний автомобіль з снігового замету. На дороги Харкова виїхала вся прибиральна техніка міста. Уже висипали на дороги 900 тонн солі і понад 1000 тонн піску. В основная сложность, что объем снега очень большой, и он шел не прекращаясь, и большая минусовая температура. Посыпочные материалы работают не так хорошо, как хотелось бы, скажем так. Пересуватися містом досі складно. Тяжело. Ну, снег. Как вам снег, пацаны? Отлично. Это просто ужас. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харків. 50 тисяч пачок цигарок на добу. Стільки фальсифікату виробляли у підпільному тютюновому цеху на Тернопільщині. Працювало шестеро людей, троє були безпосередньо залучені до виробництва. Під час обшуків поліція вилучила обладнання, 5 мільйонів підроблених акцизних марок, більше як 40 тисяч готових пачок, а ще 10 тонн тютюну, загалом на 20 мільйонів гривень. Підозри фігурантам вручатимуть після того, як завершаться всі експертизи. Зустріти Новий рік спортивно пропонують у Миколаєві. Там відбувся святковий передноворічний забіг у карнавальних костюмах. Учасники здолали символічні 2022 метри. Захід проводять уже в сьоме, але цьогорічні перегони стали чи не найважчими в історії. Чому, розкаже Марина Михайловська. М'язи, ноги та руки розігрівають перед стартом учасники карнавального забігу. Його традиційно влаштовують напередодні Нового року спортсмени Миколаєва. І завжди запрошують приєднатися всіх охочих. Я чоловік в спорті вже 15 років. Хотілося б розвивати легку атлетику і привлікати к заняттю спортом і к здоровому образу життя. Це символічний забіг для того, щоб відпразнувати. Жодних обмежень для учасників немає. Бігуни різного віку та рівня підготовки. Наймолодшому – 4 роки, найстаршому – за 70. Вимагають лише дотримуватися дрес-коду. Костюм спортсмена у нас не проходить. Я кажу, костюм спортсмена – це на тренувальнях, на змаганнях. Сьогодні у нас тільки карнавальні костюми, якийсь елемент новорічний потрібен бути, щоб создавати собі атмосферу свята і весело та дружно зустрічати Новий рік. Тож на святковій дистанції тигри, ведмеді, динозаври, людина, павук. Їхнє завдання – здолати 2022 метри. А зробити це нині дуже непросто, бо в південному Миколаєві бігти треба за 7-градусного морозу, ще й по ожеледиці. Напередодні пройшов дощ, і за ніч місто перетворилося на велетенську ковзанку. З наступаючим новим! Лютня! Попри зимову морозну погоду, фінішу дісталися всі учасники, без втрат і травм. Організатори переконують, це гарний знак, і наступний рік точно буде вдалим. Марина Михайловська, Олексій Уменський, телеканал «Інтер», Миколаїв. Рятувати громадян від самотності почнуть у Японії. За останній рік пандемії в країні зросла кількість суїцидів – понад 20 тисяч випадків. Тож влада вирішила створити цілодобову консультаційну службу. Фахівці допомагатимуть японцям, які переживають самотність чи ізоляцію. Консультації проводитимуть телефоном, через гарячу лінію або в соцмережах. Я нагадаю, на початку цього року в Японії створили окрему установу, яка опікується питаннями самотності та ізоляції. Призначили також і міністра. І поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.